Ми вітання всім любителям спорту Сумщини. Срібло Анни Кривонос на юніорському чемпіонаті світу з біатлону. Підсумки виступів наших земляків на зимовому чемпіонаті світу з легкої атлетики. Перемоги волейболістів ШВСМ Сумди у матчах шостого туру першості України у вищій лізі. Нагороди наших тенісистів на особисто-командному чемпіонаті України. Ціла низка цікавих, хоч і не завжди приємних результатів матчів за участю футзальних команд Сумщини. От про що і не лише про це піде мова у сьогоднішньому випуску програми «Спорт-рев'ю», яка, я нагадаю, виходить за сприяння і інформаційної підтримки обласного управління молоді спорту. Абсолютно безбарвним став виступ в Бірмінгемі на зимовому чемпіонаті світу з легкої атлетики сумчанина Віталія Бутрима. У попередньому забігу на 400 метрів він фінішував лише четвертим з результатом 47,45, рівно на секунду гіршим за його досягнення двотижневої давнини на відкритому розіграші Кубка Істанбула, яке перевищує офіційний рекорд України на змаганнях під дахом. У підсумку Бутрим 19-й, випередивши лише 6 учасників кваліфікаційних забігів і лишився за бортом на півфінального раунду, прохідним для участі у якому став результат казаха Михайла Литвина 47,16. Ще більш драматична ситуація склалася у чинного чемпіона України у бігові на 800 метрів Євгена Гуцула, який разом з тим же Бутримом, волинянином Данилом Даниленком і донеччанином Олексієм Позняковим був заявлений у естафеті 4 по 400 метрів. У нього виникли проблеми з оформленням британської візи, документи для якої були подані пізніше, аніж для інших українських легкоатлетів. До того ж, прізвище Євгена було написане без урахування змін у правилах транслітерації українських прізвищ, а відтак візовий офіцер, який знаходиться у Варшаві і на якого за процедурою не може вплинути навіть посол Великої Британії, добро на виліт Гуцула до Туманного Альбіону не дав. Тож Євген Гуцул лишився у Сумах, а українська естафета участі в чемпіонаті світу не взяла. Що ж до Анни Плотіциної, яка змагалася у бігові на 60 метрів з бар'єрами, то у попередньому забігові вона показала другий результат – 8,11 секунди, поступившись 34 секунди лише чинній рекордсменці світу у бігові на 100 метрів з бар'єрами – американці Кендрі Харрісон. А у напівфіналі з п'ятим результатом 8,09 так і не здійснила своєї мрії стати учасницею фінального забігу на чемпіонаті світу – 14-те підсумкове місце. Наступної п'ятниці, 9 березня, у південно-корейському Пхьончхані починається 12-та зимова паралімпіада, на якій Україну представить, як і на Олімпійських іграх, 33 атлети. Серед них і наш земляк Віталій Лук'яненко, який зараз представляє Харківщину. Він виступатиме у біатлоні і лижних перегонах серед атлетів з вадами зору. Крім нього, до Пхьончхану вирушать спортсмен-лідер Олександр Мухшин, його батько Василь Мухшин, він старший тренер з лижних перегонів і біатлону, і тренер-механік Олександр Пуцко. Зимова паралімпіада триватиме до 18 березня. Чемпіонка світу серед дівчат 2015 року глухівчанка Анна Кривонос тепер вже на юніорському чемпіонаті світу з біатлону у естонському Отепää стала срібною призеркою у індивідуальній гонці. У неї 2 штрафних кола за промахи на другому і третьому вогневих рубежах і відставання трохи більш ніж 3 хвилини від польки Каміли Жук, яка з тими ж 2 промахами стала чемпіонкою. Замкнула трійку призерок росіянка Ірина Козакевич, яку Кривонос випередила на 15 секунд. Волейболісти ШВСМ Сумди у матчах шостого туру першості України у вищій лізі, які відбулися у Слобожанському на Харківщині, здобули 2 прогнозовані перемоги. Спочатку команда Володимира Бабкова і Дениса Зоя в суху у 3 сетах взяла гору над середняком вищого дивізіону Метішинським ХС «Наек», дозволивши суперникам набрати відповідно 20 і двічі по 15 очок. А от поєдинок проти фаворита з Лубнів на Полтавщині склався з певним драматизмом. У стартовому сеті сумчани поступилися 19-25, у другій партії реваншувалися на 13 очок, виграли третю 25-20 і не змогли приборкати непоступливого фаворита у четвертому сеті, програвши його 16-25. І лише у швидкоплинній 5-й партії ШВСМ Сумди у боротьбі здолав спротив команди з Лубнів, вигравши мікроматч 15-13.
Тож з 32 очками після 11 перемог і однієї поразки сумчани на чолі турнірної таблиці вищої ліги, на 3 очки випереджаючи Зміївського енергетика і на 6 очок Луцького Олюртранса. 17-18 березня в Хмельницькому ШВСМ «Сумдеу» зіграє матчі 7-го туру першості України. Суперниками сумчан будуть Новосилицький «Колос» з 11-м рейтингом і 8-ма команда вищої ліги на сьогоднішній день – Хмельницький «Новатор-2» «Прикордонник». Баскетболісти Сумського державного університету минулого вікенду в Маріуполі зіграли проти одноіменної команди 2 матчі 12-го туру першості України у вищій лізі. І обох, на жаль, поступилися господарям 84-103 і 88-101. З 10 перемогами і 14 поразками команда Андрія Білозерського і Ярослава Ковальова на 5-му місці групи 1 вищого баскетбольного дивізіону України. В Чернігові завершився особисто командний чемпіонат України з настільного тенісу, участь у якому взяли команди збірних областей. Наші чоловіки 1/8 фіналу переграли господарів 3-1, а у напівфіналі несподівано поступилися 2-3 одеситам, посівши у підсумку 5-те місце. А от у парному розряді Олександр Тужилін і Валерій Мельник з бронзовими нагородами, поступившись лише дуетом, сформованим з числа членів національної збірної команди України. Підопічний Сергія Колісніченка, майстер спорту міжнародного класу Артем Хомула, відзначився у чеській Празі на змаганнях відкритого розіграшу континентального кубка з боротьби дзюдо. У ваговій категорії 73 кілограми наш земляк, студент Сумського державного університету, посів 2-е місце, поступившись у фіналі італійцю Аугусто Мелоні. Футзальна команда «Сумдеу» 9-ю поразкою завершила свій виступ першості України серед команд групи «Схід» першої ліги. Приймаючи одеського МКВ, політехніки з нулями на табло завершили першу половину матчу, а от у другій забили суперникам 3 м'ячі, пропустивши від них 4. Одеситам ця перемога допомогла продовжити боротьбу на наступному етапі першості. МКВ залишив 3-м черкаського Дніпра, випередивши його на 2 очки. Що ж до другої футзальної ліги, то гол Дмитра Ігумнова, який він оформив на останній хвилині матчу проти Лекс ВСК, приніс технології перемогу у заключному матчі групового етапу першості України. У прокурорів забивали Вензенко з пенальті і Торба. У технологів, крім Ігумнова, відзначилися Петраков і Стрибак. Вже стали відомі суперники команд Сумщини на стадії 1/8 фіналу першості у другій лізі. Сьогодні, 7 березня, Сумихімпром СДПУ прийматиме одеського епіцентра, а технологія на виїзді суперничатиме з Вінницею. 8 березня Романський рятувальник проведе виїзний матч проти Херсонського Анцерглоб. Фудцентр 9 березня вдома зіграє з Харківською Коброю, а 10 березня Конотопський Локомотив на домашньому паркеті поміряється силою з Вінницьким енергетиком. Матчі відповіді заплановані на 12-18 березня. Тим часом футзалісти «Сумдеу» у домашньому матчі 3-го туру студентського чемпіонату України з рахунком 3-1 святкували перемогу над командою Полтавського національного технічного університету. У складі політехніків відзначилися Прощенко, Бабинін і Зеленський. Після 2 зіграних матчів команда Сергія Писоцького на 2-му місці у групі з 3 очками, настільки ж відстаючи від команди Харківського національного університету імені Каразіна і на ті ж 3 очки випереджаючи полтавчан. Зимовий чемпіонат Сумщини з футзалу, образно кажучи, виходить на фінішну пряму. У 2 престижних дивізіонах – суперлізі і вищій лізі – настала черга найвідповідальніших матчів, які і визначать конфігурацію трійок призерів. Гадаю, не варто наголошувати на тому, що у таких поєдинках напруга зашкалює і емоції ледь вдається утримати. Свідченням тому – репортажі про зустрічі лідерів елітного дивізіону. У першому з 2 понеділкових матчів команд топ-квартету на паркет легкоатлетичного манежу вийшли Романський рятувальник. Він перед звітним туром посідав 4-ту позицію і його сусід згори по сходинках турнірної таблиці Лекс ВСК. Вже у дебюті команди без зайвих розвідок обмінялися голами. Рахунок на 5-й хвилині відкрив Ігор Шелест, а за кілька секунд універсал романчан Станіслав Носок відновив рівновагу. У подальшому кілька гострих моментів, створених прокурорами перед воротами Юрія Козаченка, мали своє логічне продовження. До перерви в лідери вийшов Лекс ВСК після голу Максима Гаврася, який він оформив на 23-й хвилині. Схожа ситуація склалася і у другій половині зустрічі. У середині тайму Лекс ВСК кілька разів до смерті налякав захист і кіпера Романчан, але до результативного удару справа не дійшла.
За 10 хвилин до сирени рятувальник починає грати п'ятьма польовими з Юрієм Козаченком. І от тут примхлива фортуна двічі посміхнулася прокурорам. Андрій Анцибор спочатку на 44-й спрямував м'яча у незахищені ворота суперників, а потім на 48-й повторив свій успіх, оформивши дубль. На останній хвилині те ж саме могли зробити і роминчани, але з влучністю вирішального удару були певні проблеми. Тож 4-1 на користь Лекс ВСК, для якого ця перемога стала сьомою у сезоні і подарувала шанс принаймні теоретично поборотися за чемпіонські нагороди. Що ж до рятувальника, то йому у боротьбі за четверте місце ще належить позмагатися з першою командою LS Group. Наступна зустріч цього ігрового дня звела у очному протистоянні пару лідерів турнірної таблиці Суперліги. Фудцентр, результативно перегравши у пропущеному матчі 10-го туру «Динамо» 9-4, на матч проти чинного зимового чемпіона технології виходив лідером, випереджаючи суперників на 2 очки. Ледь встигли арбітри дати сигнал до початку матчу, як технологія повела в рахунку після удару Дмитра Ігумнова. А невдовзі Андрій Бурдюк подвоїв перевагу своєї команди, не давши суперникам оговтатися після швидкого першого голу 2-0. Єдине, що вдалося зробити лідеру у дебюті матчу, так це зусиллями Олександра Фадєєва скоротити відставання до 1 м'яча. До перерви суперники встигли відзначитися 100% гольовими моментами як перед воротами Олега Хавренка, так і його колеги Антона Гуменюка у рамці воріт технології. Але цифри на табло лишилися незмінними – 2-1. У другій половині матчу смерті команди продовжили нагнітати напругу, активізуючи викид адреналіну у кров своїх уболівальників. Принаймні тричі і технологія, і фуд-центр мали реальні шанси змінити співвідношення сил на майданчику, але відбулося воно на 42-й, коли Олександр Береговий зрівняв рахунок у матчі, загостривши інтригу 2-2. 2 хвилинами по тому глядачем за нецензурну лайку на адресу арбітра Сергія Стрілецького став Максим Мисловський. Президент фуд-центр Ігор Черненко довго емоційно апелював і до служителів футзальної Феміди, і до організаторів чемпіонату як з приводу вилучення одного з основних гравців, так і з приводу призначення пенальті у ворота своєї команди. Втім, випадки, коли арбітри скасовують своє рішення, бувають раз на 100 років, а тому Дмитро Ігумнов майстерно виконав вирок, вивівши чинного чемпіона в лідери – 3-2. Заключні 6 хвилин ігрового часу співвідношення сил не змінили. Фуд-центр спробував було 5 польовими виправити ситуацію, однак команда Михайла Жогла надійно тримала захист власних воріт. Здобувши 26 очок, технологи на очко випередили свою турнірну жертву, вдруге у сезоні очоливши турнірну таблицю. Отже, з урахуванням розгрому Сумихімпромом СДПУ аутсайдера Суперліги другої команди LS Group 6-1 і без результату сьогоднішнього матчу LS Group 1 «Динамо», ситуація в Суперлізі за 3 тури до завершення чемпіонату виглядає так. Боротьба за нагороди точитиметься саме між 3 першими командами, і у наступному 12-му турі найцікавішим протистоянням буде зустріч Лекс ВСК «Фудцентр». Суперник у технології не такий вже і грізний, перша команда LS Group, втім футзал зазвичай вельми багатий на сюрпризи і несподіванки. На ранок сьогоднішнього дня на офіційному сайті Асоціації футзалу Сумщини оприлюднені результати 2 матчів 11-го туру у вищій лізі. Серж Комсервіс Сумди У2 0-5 і Насосенергомаш Суми Обленерго 1-2. Останній, крім того, у зіграному 4 березня матчі 12-го туру з тим же Сержем святкував розгромну перемогу над осібним аутсайдером з рахунком 12-0. Тож енергетики з 28 очками на чолі турнірної таблиці, випереджаючи автомобілістів на 5 очок, але у останніх 2 матчі у запасі, як і у Сагаситас, який замикає трійку лідерів, і матч якого з Насосенергомашем стане центральним матчем 12-го туру. Цікавим буде протистояння 5-ї і 6-ї команд в турнірній таблиці, а Сервіс Люкс, скоріше за все, візьме гору над Інтернешнл, якщо, звичайно, студенти-іноземці не забудуть, що цей матч запланований на 12 березня.
У першій лізі дива не сталося. Технічна перемога КПР «Альянса» над командою арбітрів Федерації футболу Сумщини лише формально підтвердила чемпіонство підопічних Володимира Саєнка. У своїх заключних матчах 14-го туру легенда не помітила на майданчику студентів СНАУ 14-0. Недригаївський «Олімпік» ВПУ впевнено переграв дублерів технології 6-1. А от «Юнітас» переможно грюкнув дверима до кімнати, де видавали срібні нагороди, перегравши «Спартака» з рахунком 2-1. Тож доля комплекту нагород вирішилася у двох заключних турах. «Спартак», який довгий час мав шанси на перемогу, зазнав поразок і від КПР «Альянса», і від «Юнітаса», лишившись третім. КПР «Альянс» у свою чергу завершив сезон 8-матчевою безпрограшною серією, що і стало запорукою виходу на першу позицію. У пасиві чемпіона поразки від того ж «Спартака» у матчі 6-го туру і «Лебединської легенди», яка лишилася четвертою. 14-й тур у другій лізі сенсації не подарував. «Бонвояж» обмінявся голами з «Олімпіком», «Альянс» розгромом завершив матч проти студентів медінституту «Сумдиу» 8-0, «Оріон» прогнозовано переміг «Хул-Сіті» 6-2, а «Сніжківський Гранум» в «Суху» 5-0 переграв «Арсенал». Отже, дві команди завершили зимовий сезон з однаковим активом у 33 очки, а це означає проведення так званого «золотого матчу». Відбудеться він 25 березня в легкоатлетичному манежі. Цього ж дня, до речі, там же визначиться і володар Кубка Асоціації футзалу Сумщини. Бронза зимового сезону у «Хул-Сіті», який лише поразу програв парі лідерів, а ще двох поразок зазнав, як це не дивно, від аутсайдерів «Арсенала» і «Олімпіка». Отже, на сьогодні це усі найцікавіші новини спортивного життя Сумщини на кінець першого березневого тижня 2018 року. Я нагадаю, що це, а також усі попередні випуски програми «Спорт-ревю», яка виходить за сприяння і інформаційної підтримки обласного управління молоді і спорту, ви можете подивитись також і на сайті ATV.Sumy.UA. Любіть спорт, займайтеся спортом, цікавтеся ним, і ви завжди будете почуватися молодим. Нехай вам неодмінно щастить у всіх ваших добрих починаннях. Бувайте!